На майданчику поруч з будинком, де 19 серпня стався сув ґрунту, невдовзі завершать роботу з укріплення схилу. Про це каже генеральний директор компанії-підрядника, що веде будівництво поруч, Іван Крутилко. Додає, роботи ведуть за власні кошти. За день-два планують все завершити. Ми закріпили, замінили ґрунт, зробили дренажні системи. Тобто на сьогодні ми впевнені на 100%, що склон цей буде стояти. І жодних небезпек для жильців немає. На своїй території житлового будинку ми продовжуємо далі роботи. Там буде ще виконана ще одна додаткова підпірна стінка, але вона буде вже для нас, для нашої території зроблена. Ми заложили ці речі в проєктну документацію, ми пройшли експертизу державну. Взагалом ці витрати – це десь до 1 мільйон гривень будуть. Має сумніви у безпеці будинку та опорної стіни мешканка будинку Тетяна. Каже, представники влади в місті дають лише усні гарантії безпеки. Письмово влада на себе відповідальність взяти не може і не хоче. Тобто, якщо ця опорна стіна нормальна, ну, хтось її проєктував, хтось її будував за якимись нормами, от, я вважаю, що можна якісь письмові гарантії надати на те, що ця стіна буде триматись, вона буде стояти. Але мені страшно за життя, за здоров'я, за свою сім'ю, за родину. Мені дуже страшно. От, я не хочу бути похована в якійсь братській могилі. Світлана мешкає на 11-му поверсі будинку, поруч з яким стався сув ґрунту. Каже, першу ніч після суву її родина ночувала у батьків. Потім повернулися додому. До ситуації ставиться спокійно, не панікує. Коли були збори, був присутній експерт. Він сказав нам спостерігати за будинком, особливо на останніх поверхах, 2-3 дні чи не буде тріщин. Якщо не буде, нічому життю не загрожує. Ми обдивилися все. Якби ніяких зрушень, ніяких тріщин нових. Аліна, мешканка будинку на Кармалюка, каже, вона одна з тих, хто добивається, аби оцінити ситуацію, приїхали незалежні експерти зі столиці. Ми хочемо, щоб приїхав інститут з Києва, зробив нам геодезію, правильно все провів. І тоді вже, виходячи з цих характеристик, будувалася стіна. Ми подали заяву на офіційне звернення на міську раду, щоб Київ був. Ми самі до них телефонували, зараз це питання поки вирішується. Мешканцям будинку пообіцяли, що експертизу будинку на стійкість, міцність і сувонебезпеку проведуть за кошти з міського бюджету. Суму 100 тисяч гривень виділили на позачерговій сесії міської ради, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко. Зараз здійснюється пошук організації, яка зможе це зробити. Це і люди пропонують свої організації. Ми якби теж ведемо перемовини з організаціями з інших міст областей України. От, якщо цієї суми буде недостатньо, то ми додамо. Паралельно ми збираємо інформацію щодо попередніх експертиз, які були проведені. Розпочато кримінальне впровадження щодо ситуації, яка склалася. Питання на контролі у керівництва силових органів. Чекаємо результатів. Посадовець додає, в разі доведення вини попереднього забудовника вимагатимуть компенсацію на витрачені з міського бюджету кошти. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.